Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про скалолазіння в Україні та молодіжний чемпіонат. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку головний тренер національної збірної України зі скалолазіння Михайло Шалагін. Пане Михайло, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, наскільки такий вид спорту, як скалолазіння, є популярним нині в Україні? Ви знаєте, це з кожним роком все більше і більше він набирає популярності, тому що він став олімпійським, більш відомим, і це як різновідність фітнесу, наприклад, по всьому світу це дуже сильно використовується, в нас це почало використовуватись. І якщо взяти зали, які зараз у нас є, працюють, стало більше людей, і люди хочуть приходити, проводити там час, і вони бачать, що є далі рух, ти прийшов як початківець, тобі щось подобається, класно, ти дивишся, що є змагання, це олімпійська дисципліна, можна рухатись до спорту вищих досягнень. Людей стало більше. Стало більше. Донедавна зовсім маловідомий, так, таким був вид спорту, але все більше, з роками він набуває популярності, чемпіонати проводяться, тренування проводяться, попри війну, попри нові виклики, які у нас відбуваються в країні. Так, зараз просто під час війни дуже багато фахівців виїхало, дуже багато є обмежень, а це як нова дисципліна, і народ почав для себе відкривати, от. Так, мабуть, так сталося, що під час війни людей прям більше. Я не можу пов'язати з чимось, але ми бачимо, що люди приходять, займаються. Мабуть, що якось відключитися від того стану, який тут відбувається. А тут і складова, і стреси, і емоція є, вона позитивна. От дитина і доросла це може відчути як позитивний рух. І це гарний фітнес, тому що в лазінні всі м'язи працюють, все тіло працює, координація, самостійні рішення ти приймаєш постійно, це дуже цікаво. Пане Михайло, якими досягненнями в цьому виді спорту на сьогодні ви вже можете похизуватись? В нас є чемпіонати світу Європи, в нас є чемпіон світу Європи на швидкість. У нас скалолазіння – це три дисципліни. Це є швидкість, це 15 метрів по вертикалі рухаються, хто на швидше. На сьогоднішній день рекорд світу 4 секунди 85. Наші хлопці зараз біжуть 5.02-5.05. Це дуже близько до світового рівня. Є лазіння на трудність, це складність зараз воно називають. Це максимально, хто вище підійметься на 15 метрах. Використовують мотузку при лазінні. На сьогоднішній день в нас Євгенія Казбекова, це вихованка Дніпра. І вона зараз претендентка на відборку на Олімпійські ігри. У нас будуть кваліфікаційні змагання, вона буде там приймати участь. Її сестра Рафаель, вона от на двох останніх молодіжних кубках Європи вона зайняла призові місця. Перше і третє місце – це дисципліна болдер. Тобто от така родина Казбекова, вони там, їх батьки були дуже сильні, і от їх діти продовжують цей рух. А от на цих вихідних у нас був кубок Європи дорослий, Кубок Європи по дисципліна болдерінг – це лазіння коротеньких маршрутів по 5 метрів, страховка гімнастична. Не з мотузка, а гімнастична страховка. Так, в нас за перший фінал, за останні 10 років, дорослого чемпіонату Кубка Європи, і це у нас дівчина Кобець Анастасія, вона з Краматорська, вона посіла четверте місце, буквально дві спроби не вистачило їй до другого місця, вона дуже близька була. І для нас це дуже крутий результат, за останні 10 років не було такого. Це тому, що була у нас є зараз Казбекова, а це вже молодь, яка підростає, і от це було дуже приємно для всіх, всі вболювали, це було класно. Тобто є досягнення, є під час війни їх трішки менше стало, тому що баз для тренування їх не так багато, і те міста, як Дніпро, Харків, Одеса, там багато залів позакривали з-за цього. І Київ лишився трішки центр України. Не дивлячись на це, народ тренується, спортсмени тренуються, знаходять можливості і от показують такий результат. Я вважаю, що зараз результати є і будуть. Нам дуже приємно, що ви, як головний тренер нацбірної України зі скалолазіння, відмітили так родину Казбекових, нашу землячку, їх
їхні досягнення і розвиток у спорті. От скажіть, будь ласка, попереду у Євгенії саме Олімпійські ігри, що їй для цього потрібно, що, можливо, не вистачає, в чому підтягнути себе, аби все пройшло на висоті? У нас, виходить, Олімпійські ігри – це таке свято, раз на 4 роки проходить наша Олімпіада. Туди потрапити може не всі, хто хоче, а люди, які здобули спеціальні ліцензії. В кожному віді спорту це є змагання ліцензійні, де можна здобути ці ліцензії. В нас ліцензійні змагання почались з минулого року, і цей рік перед Олімпіадою він є завершальним. В нас є два старти – олімпійські відборки. Це Шанхай, який буде от зараз у травні, і Будапешт, який буде у червні. А в нас є три претендента на ці ліцензійні змагання. Це Казбекова Євгенія, Дніпро, Ткач Ярослав і Ільчишин Григорій, Одеса. В общем, два швидкість, одна дівчина двоборства. І от в них є шанс, я вважаю, що кожен, хто вже приймає участь у змаганні, у кожного є шанс. Наші зараз хлопці, дівчата готові. Самі змагання покажуть, наскільки вони готові, але підготовка йде дуже така ретельна. Вони прям сконцентровані туди і наближаються до цього. Якщо ми беремо ліцензію, то є путівка на Олімпійські ігри до Парижу. Ці два старти Будапешт і Шанхай, це є, якби, як рейтинг складається цих двох стартів, і по результатам двох цих змагань будуть вирішувати міжнародна федерація, хто отримує цей квиток. Тобто один старт, от зараз Шанхай пройде, він, ну, він нічого не вирішує, два старти треба відбутися. А виходить, що червень місяць – це майже дуже близько до Олімпійських ігор, і ми там майже місяць маємо зазор. То це прям дуже напружено все, дуже так плотненько, ну, ми тримаємо нерви наші і тренуємо їх так само. Так, бажаємо успіхів і перемоги в цьому. Пане Михайло, от якщо Дякую. Порівнювати чоловіків у цьому виді спорту та жінок, от кому вдається легше, хто, можливо, дивує вас більше, от якщо порівняти ці дві категорії? А ви знаєте, від спорту він як паучки всі лазять, хлопці, дівчата. Дівчата більш пластичні, вони як кошечки переміщуються по стіниці. Хлопці, вони більш такі силові, вони роблять такі рухи міцні, а які такий, ну, не знаю, з чим даже це зрівняти. Тобто дівчата це зроблять дуже плавно, елегантно, красиво, а хлопці це зроблять дуже сильно, потужно. І ті в кожному напрямку, що у чоловіків, що у жінок, є своя граціозність якась, є дуже, ну, класно дивитися на цю динаміку, на цю плавність рухів. Інколи дівчата так ноги закладають за вуха, як гімнастки, що чоловіки так не роблять. А чоловіки роблять такі стрибки, що і на паркурі такого не побачиш. То і той напрямок, він дуже цікавий. Є дівчата, зараз от в сучасному світі дівчата, можу сказати, лізуть не гірше хлопців. Є Славенка дуже така відома, Яня Гарбнєт. Якщо її поставити до хлопців змагатися, так вона там багатьох ще й облізе. Тобто тут він якби трішки вирівнюється, і хлопці, і дівчата починають лізти більш-менш однаково. І та же Женя, і її сестра, якщо їх допускати до чоловіків, я думаю, вони будуть в призах. Можуть вони на рівні, так і не пасти задні. Так, можуть на рівні, так. Зараз дівчата наші дуже сильні, вони прям показують рівень. Так, дякую. Пане Михайло, ну, нещодавно відбувся довгоочікуваний Кубок України з альпінізму, перший цьогоріч на скеледромі в місті Одеса. Якщо коротенько, як все пройшло, от з точки зору безпеки, ми знаємо, там були певні моменти, чи достатньо було учасників, чи задоволені результатами? Ви знаєте, з альпінізмом трішки складніше зараз в країні, тому що колись у нас був Крим, ми туди їздили, це високі гори. А ми їздили на Кавказ, ми їздили в Європу в Татри. То зараз у нас гори – це максимально скелі Довбуша, або кудись туди, там невисокі гори. І альпінізму лишається тільки от в залах відпрацьовувати техніку лазіння, або от Дениши у нас коротенькі скелі є. Тобто в них вже таких високих гор майже нема, то вони починають все це, ну, вони всі роз'їхалися, в них змагань, як в нас, майже нема в скелезінні. Но вони почали це відновлювати, збиратись силами. І от перший кубок провели за багато років, це люди, які знайшли в себе можливість, вони тренувались, тому що багато хто перестав з цього тренуватися. Вони тренувались, були представлені щось
5 чи 6 команд було. Вони показали дійсно рівень, і незважаючи на те, що були сірени постійно, їх це відвлікало, але вони тримали свій змагальний темп. А все пройшло дуже в такій спортивно дружній атмосфері. Кожен показав свій результат на той момент, який він є. Це була техніка альпінізму, це було відпрацювання роботи в зв'язках, це дві людини разом підіймаються наверх, виконують певне завдання, використовують мотузку і спеціальні прилади. І хто це швидше зробить? Була суддівська колегія, ну було все дуже-дуже дружньо і спортивно. Це показали свій результат. Ну і перемогли найкращі, так? Да, перемогли найкраще, так, так. Пане Михайле, до чого нині готуються скелелази українські? Наша головна мета – це Олімпійські ігри. Ми маємо три людини туди, зараз на ці кваліфікаційні змагання. Все інше готується чемпіонат Європи серед дорослих, який відбудеться в серпні місяці. І дитячий в цьому році буде молодіжний чемпіонат світу в Китаї і молодіжний чемпіонат Європи у Франції буде. От вся решта команди, хто не потрапляє на олімпійську відборку, працюють туди. А на ці три головних старта – дорослі на дорослий чемпіонат Європи, діти на свої дитячі Європи і світу. Команда потужна, команда тренується як за кордоном, так і в Україні. Кожен працює за своїм індивідуальним планом, і зараз у нас буде дитячий молодіжний чемпіонат України в Києві з 8 по 14 травня. Підготовка йде повним ходом. Буде команда швидкості, болдера, трудності, все є підготовка. Цей старт для них буде відборкою на міжнародні змагання, це квотні місця. Ми определяємо, хто із них найкращий, це якби квиток для них, щоб поїхати і показати себе. І це саме цей старт, один із головних стартів формування молодіжної збірної. Оце ж зараз буде відбуватися старт. Він ну, такий дуже потужний і головний. І люди на нього тренуються, готуються і чекають його. До речі, як відбувається зараз? От ви зазначили, що і за кордоном, і в Україні готується от ця підготовка основна. Що можливо не вистачає? З якими викликами стикаються під час підготовки до таких відповідальних змагань? Взагалі не вистачає в нас самих скеледромів, на яких йде підготовка, тому що які були до війни, вони зараз багато чого закрилось. Харків, Дніпро там трішки працює на вулиці, ну, там є зал, там теж є обмеження. Одеса закрилася, не вистачає цих зачіпок, от камінців, по яким вони лазять, тих зачіпків ми називаємо, рельєфи, їх теж не вистачає. Купити зараз дуже складно, тому що то кордони стоять закриті, то виробники не працюють. Ну, наші намагаються це якось відбудовувати і це робити. І за кордоном це все є. Вони, ми там проводимо ці збори, вони там виїжджають, тренуються і повертаються, тренуються вдома. Тому що там вдома – це вдома підготовка. От, незважаючи на ці всі обмеження з тренувальним часом. Ну, в них є сили і бажання доказати, що вони в цей час можуть тренуватися і представляти нашу країну на міжнародному рівні. Вони хочуть показати, що ми є і що з нами треба рахуватися. І це їх як підпитка. Вони всі, навіть діти зараз це розуміють, щоб підняти прапор, показати, що ми є Україна, що ми є єдине. І з ким ти з молоддю навіть спілкуєшся, вони це показують і хочуть це показати, як і вдома, як і на міжнародній, також на міжнародній арені. Як вам, як головному тренеру нацбірної України зі скалелезіння, вдається контролювати, тримати зв'язок з усіма нашими спортсменами, які, можна сказати, розкидані і по Україні, і за межами її? Ну, складно. З початком війни от така от машина – це стала моїм домом, тому що постійно переміщуєшся між Європою або… Алло, я тут, да. Між Європою, між Україною, між містами України переміщує, між європейськими містами. Постійно є переміщення, телефонний зв'язок, слава Богу, працює інтернет в нас. Не просто, але вдається. Ми налагоджуємо комунікацію. В мене є помічники-тренери. Зараз от, мати Казбекових, Наталія Пірлова, дуже допомагає з дитячими змаганнями. І Тяпкін Ігор теж з Дніпра, тренер, зі швидкістю допомагає. Тобто зараз трішки-трішки встали на ноги і налагодили цю комунікацію. І якось відбувається процес, іде. Впевнено, разом, спільними зусиллями крокуємо за новими перемогами, так?
Тільки разом. В поєдинці ми нічого не зробимо. Тільки разом. Пане Михайле, ми знаємо, що хотіли розповісти ще про вдалий старт на міжнародних змаганнях. От як все пройшло, які результати маємо? На сьогоднішній день у нас пройшло 3-4 старти. Це 2 молодіжних старта і 2 дорослих старта. Перший був на початку квітня, це був Люблін. Швидкість серед дорослих у нас найкраще місця 5-6 місце. Серед дітей ми взяли 5 нагород, 5 медалей ми взяли на швидкість в різних вікових групах. Потім у нас була Італія Курна, це дисципліна болдрінг. У нас там Казбекова Рафаель взяла перше місце. Це початок, гарне відкриття початку сезону. Потім була Португалія молодіжна, Рафаель там стала третя, там Макс Внуков з Харкова 13 став, це він серед юніорів, це гарний результат для нього, він туди теж рухається. І от на цих вихідних в нас була Австрія, Кубок Європи дорослий, і там наша Анастасія Кобіс з Краматорська, яка четверте місце, ну дуже близька була до медалі. І от ці 4 старта, вони дуже всі позитивні, маємо результат, і це така дуже позитивна тенденція, куди ми рухаємося далі. Головні старти попереду. Головні старти будуть у нас червень, липень, серпень туди. Ну, головне, щоб не забігти вперед. Треба все повільно підійти по формі до цих головних стартів. Зараз результат це дуже добре, але він є прохідний. Він є показник, на якої формі він сьогодні знаходиться, цей спортсмен. Но головний старт буде попереду. І от ми туди рухаємося. Ми дійсно на сьогодні пишаємося нашими спортсменами. Дякуємо вам за всебічну підтримку і допомогу в розвитку такого виду спорту в Україні. Бажаємо ще більше нових перемог. Впевнено, крокуйте вперед. Дякую вам. Дякуємо, дякуємо. Будемо намагатись піднімати наш прапор, показувати, що ми є, що ми всі разом, що ми є країна, і ми себе покажемо на високому рівні. Будемо як мотивація для інших, що дійсно, ми дякуємо вам за це. Нагадую, ми сьогодні говорили про скалолазіння в Україні та молодіжний чемпіонат. З нами на відеозв'язку був головний тренер національної збірної України зі скалолазіння Михайло Шалагін. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.